Федорович, українська правда. Силові дії будуть? Коли наступний розгін Майдану? Не стрибайте, дядіньки. Не стрибайте. Я вірю в те, що український народ буде і все буде добре. Хто дав наказ розігнати Майдан, Віктор Федорович? 30-го числа. Дядіньки, не треба стрибати. По 150 чоловік. Дивіться, на мене ваш дядя напав. Чому ви не перешкоджаєте? Ку-ку. Перешкоджає? Да. О, диви, який. У мене жених новий знайшовся. Куди? Сто журналістів з усього світу. Країна на грані війни. Зупиніться на секунду. Тут сотня журналістів. Ви президент, зупиніться на секунду. Вас ніхто не буде бити. Зупиніться. Чого так боятися? Диви, охорона ловиться. Зупиніться, дайте коментар. Сьогодні журналісти. Ви президент, зупиніться на секунду, дайте коментар. Ви президент, не бійте журналістів. Поговоріть з журналістами, Віктор Федорович. Хто дав наказ розігнати Майдан? Пане президенте, дайте коментар. Це ганьба. Ой, кого провоцирують? Пусть дасть коментарі.